15 березня у Мукачівському кооперативному торгівельно-економічному коледжі обирали найгарнішу дівчину. Всього у конкурсі брало участь 11 конкурсанток. Розпочали змагання за корону у дефіле у національному одязі. Дівчата намагалися вразити суддів та усіх присутніх своїми талантами. Малювання, гра на фортепіано, поезія, спортивний номер, танці та вокальні здібності. Також дівчата тішили глядачів виходами у спортивних костюмах та вечірніх сукнях. Ну і, звичайно, проявляли свої інтелектуальні здібності. У концертній програмі були виступи від юних вихованців студії танцю, вокалістів краю та найкращої дівчини-стендапера Закарпаття. Перед оголошенням результатів змагання директор закладу наголосив, що 2018 рік – особливий у житті МКТЕК. Адже саме цього року коледжу виповнюється 100 років. Наші випускники успішні, наші студенти найрозумніші, а наші дівчата найгарніші. Це ви самі побачили сьогодні на сцені. Всі конкурсантки здобули свої нагороди, проте головні титули здобули лише троє учасниць. Другою віцеміс стала Юлія Дмитрієва, першою віцеміс – Даніела Додонова, а міс МКТЕК 2018 року стала Галина Софія Смужениця. Отже, міс коледжу 2018 стає Галина Софія! Такі емоції, якби ви знали, ніби я зараз сплю, я взагалі дуже гарно всім дякую, всім організаторам, всім родичам, всі, хто були за мене, дуже дякую. Саме ці троє дівчат автоматично потрапили до ряду конкурсанток «Міс Мукачево Б'юті 2019». Напевно, загальними якимись характеристиками, не окремими конкурсами, а взагалі, як дівчина себе поводить на сцені, як вона відповідає на запитання, чи впевнена вона на цій сцені, і як вона себе веде, щоб це було в мірах гарних, не перебрати, тобто має бути золота серединка. Гарно, впевнено, але не дуже розкуто. Тобто це було основною, напевно, критерію для мене. Ну і відповідно, краса дівчини, її зовнішній вигляд, її фігура також немало важливо. Дівчата, які не здобули корону, не засмутились, а щиро раділи за переможницю. Я дуже рада за Соню, тому що я вважаю, що вона дійсно достойна цієї перемоги. Вона неймовірно гарна, неймовірно талановита. Я дуже сильно рада за неї. Я дуже хотіла, щоб вона виграла. Головна красуня коледжу отримала цінний приз – путівку на двох до Європи та пообіцяла гідно виступити на наступному конкурсі краси. Ой, я буду дуже старатись, щоб виграти міс Мукачево 2019.